Під час молитовних нічних чувань в архікатедрі напередодні нового навчального року проситимуть Бога, аби школярі, студенти зростали добрими християнами та розумними громадянами. Будемо молитися Господа Бога, щоб наші діти, навіть ті, що їдуть навчатися в цей час в вузи якісь навчальні Східної України, щоб вони не цуралися своєї української мови, щоб вони трималися своїх традицій, щоб вони гордилися своєю приналежністю до України. Будемо просити Господа Бога благословення, щоб наші діти зростали мудрі, здорові, щоб могли багато причинитися в своєму житті для того, щоб бути щасливими і в особистому житті, але також бути корисними для спільної справи в Україні. Розпочнуться нічні чування в суботу, 1 вересня о 23:30. Відправлять вечірню, першу духовну науку виголосять на тему виховання дітей. Далі передбачене мирування, молитви на оздоровлення, молебень до Христа Чоловіколюбця, вервиця, утрення, друга духовна наука, свята літургія. Чування завершиться о 6 ранку. В неділю 2 вересня школярів та студентів запрошують о 12:30 на дитячу святу літургію. Цієї неділі буде також особлива служба Божа, бо ми хочемо, щоб наші дітки, студенти прийшли своїми портфеликами, своїми наплечниками, щоб після богослужіння Бог благословити укропленням свяченою водою всіх дітей, їхніх портфеликів, щоб вони також, перебуваючи в школі, пам'ятали про Божу присутність, про Божу поміч і зростали добрими християнами.